На плечах цих людей тримається армія. Щодня вони рятують світ своїм добром, любов'ю і милосердям. За високі чесноти й отримують похвалу та нагороди. В місті Заставні в День добровольця нагородили переможців регіонального конкурсу «Благодійна Буковина». У районному палаці культури у місті Заставні в День добровольця нагородили переможців регіонального конкурсу «Благодійна Буковина» за високі чесноти та заслуги перед вітчизною. За бурштиновими янголами добра, котрі символізують милосердя, сюди приїхали усі благодійники-волонтери з Чернівецької області, які відзначилися у різних номінаціях. Перемогу в одній з них здобула чернівчанка Анжела Косован. Дівчина займається благодійністю ще з 14 років. Спочатку допомагала тим, що підбирала тварин, їх купала, перетримала вдома і дарувала на зеленому ринку. Вже з деяким часом знайшлись такі ж небайдужі, ми об'єднали, створили громадську організацію спочатку «Небудь байдужим», а пізніше називали її «Помічники тварин Animal Helpers». Анжела зізнається, що нагороду, звісно, приємно отримувати, але вона разом зі своїми колегами бореться зовсім не за призи. Каже, є у світі речі набагато важливіші. Наприклад, людське добро, яке всі благодійники несуть у світ некорисливо. Кожен з волонтерів отримує вдома тварин, лікує тварин, підбирає тварин, допомагає прибирати в притулку хтось. Хтось купляє їжу, хтось допомагає транспортним. Кожен робить це від душі, а не для чогось. Також за янголом добра на урочисте нагородження зі столиці Буковини приїхала президент жіночого міського клубу «Успішна чернівчанка» Галина Марараш. Жінка розповідає, що благодійною діяльністю займається вже протягом 10 років. Зокрема, збирає гроші на організацію дитячого дозвілля. Минулий рік для нас взагалі був дуже знаменним, тому що ми провели вже 10 фестивалів «Промінь надії», це благодійні фестивалі, до участі в яких ми колись запрошували діток-сиріт. Згодом це були діти з родин АТО, діти з родин переселенців. За словами пані Галини, гроші вдалося одержати як зі створення благодійних календарів, так і з конкурсу «Успішна пані Чернівців», що його проводили вже в 15-те. Також був період такий, що все ж ми збирали кошти на потреби військових АТО, проводили благодійні ярмарки під назвою «Панські дрібнички», і кошти, які збирали з ярмарків, спрямовували на лікування наших хлопців-героїв. А от голова волонтерів Заставнівської сотні Марія М'якота атовцям допомагає вже протягом 4 років смачними стравами з української печі. Їжу доставляють у всі точки фронту. Їжі ми відправляли дуже велику кількість тоннами. Всі домашні страви – це і голубці, і начинки, і різали свині, робили ковбаси, коптили м'ясо. Дуже великий асортимент. Завітала сюди й Галина Токар, голова громадської організації батьків дітей з інвалідністю «Богдан», що об'єднує батьків Сторожинеччини, котрі виховують дітей з вадами здоров'я. Вихованці з 300 сімей, котрими опікується установа, не лише самі одержують допомогу, а й підтримують інших. Ми провели надзвичайно гарний великий ярмарок, де від реалізації всієї продукції, якої виготовляли наші діти, і від продажу того всього ми віддали кошти хлопцю, який повернувся з АТО, Ходину Юрію. Це наш сторожинчан. Долучилися до урочистостей і ті волонтери, котрих не нагороджували. Проте вони прийшли, щоб привітати у День добровольця переможців конкурсу бійців АТО, а також показати, чим славиться їхнє гостинне місто Заставна. Сьогоднішнє свято організували волонтери. І для того, щоб не обійтися простим концертом, вирішили організувати маленьку виставку, яка розказує про досягнення району. Чоловік розповідає, що деякий час також займався благодійністю. Здається, в 2014 році перший раз, коли постало питання, просто-напросто, що не було можливості хлопцям на фронті десь зберігати хліб, от я робив ящики спеціальні, просто з металу, з морозилок, з холодильників, щоб не попала туди миш шкідник. Сьогодні ж просто приїхав, щоб почастувати всіх гостей духмяною заставнівською юшкою. Взагалі з Заставни пішло дуже багато рецептів приготовлення риби ставкової. Риба пожарена з овочами, фарширована овочами. Також була колись фішка риба фарширована колбасою. Привітати волонтерів у свято всіх добровольців та нагородити їх подяками від Чернівецької обласної ради приїхав також очільник краєвого парламенту Буковини. Доцільно, щоб у цей день, коли вся наша держава відзначає День українського добровольця, воно співпадає з тими ж такими героїчними поступками, які робить будь-який громадянин України, а також і благочинники. Каже, що такі люди, як воїни АТО та волонтери, заслуговують не тільки на суспільне визнання, а й на подяку від Всевишнього. Ми повинні бути відкритими і повинні допомагати всім нужденним, які сьогодні є біля нас, живуть з нами. Коли ми допомагаємо і підтримуємо людей,
людей, це є Бог віддає у 100 крат, і Бог благословляє тих людей, які займаються благочинністю. Доповнили урочистий захід спритними рухами та сильними голосами буковинські артисти. Анна Бородач, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.